Спорудження Київського замку на горі, що її сьогодні називають Києвицею, припадає на 14 століття. Тоді це була могутня дерев'яна фортифікаційна споруда, що за величиною і міццю переважала усі інші замки тогочасної України. Побудував фортецю Володимир Ольгердович, син великого князя Литовського, який приєднав 1362 року Київське князівство до своєї країни. У матері міст Руських фортифікація призначалася для міської влади, у ній також був розміщений гарнізон. Ймовірно, що у замку була монетарня, бо Володимир карбував свою срібну монету. Від 1397 року у Києві князює племінник нового великого князя Литовського Вітовта Іван Гольшанський. 1416 року була спроба зайняти замок ханом татарським Едіком, але закінчилася невдачею. Власне, тоді був спалений Печерський монастир, який відбудували під час князювання в Києві Олелька та його сина Симона, 1455-1470 роки. Литовський замок спалили татари під проводом Менглігерея. Почалася відбудова замку. Для ведення будівельних робіт було зібрано більше ніж 20 тисяч тесель, грабарів аж з Полісся. Про архітектуру, структуру, інтер'єр Київського замку можна дізнатися завдяки документам про люстрації, що проводилися досить часто – у 1520-му, 1545-му, 1552-му, 1570-му, 1577-му, 1616-му та 1622-му роках. Найретельніший опис був у 1552 році – його здійснила Королівська комісія, що проводила ревізії замків України та Литви. З його допомогою дізнаємося, що замок займав ледь не всю вершину гори. Споруджений з соснового дерева, стіна ззовні була обмазана глиною. Будівля складалася з 15 башт, дві з них мали брами. Це воєводська башта, виходила на північний схід, та південна, драбська, тобто воїнів, виходила до місця, де зараз розташований Андріївський узвіз. Біля брами воїнів страчували злочинців. Саме тут, 30 серпня 1482 року, стратили Михайла Олельковича, князя Івана Гольшанського, брата останнього київського князя Симона Олельковича, як керівників змови проти великого короля Литовського. На подвір'ї замку був побудований палац, у якому проживав воєвода. Також у межах тодішнього форпосту знаходилися три православні церкви і навіть один католицький костьол. На території замку були зингар, дзигар, септогодинник, за роботою якого стежив годинникар, і криниця глибиною у 30 саженів, рублена з коловоротом, накрита і замкнена. Ще були зброярні, де зберігалися рушниці, порох, сірка, свинець, кліті комори, де було майно міщан, яке їм знадобилося б під час облоги. Відзначали люстратори і великий продовольчий запас. Це і жито, і м'ясні продукти, що зазвичай псувалися через тривале зберігання. 1605 року сталася біда. Від одного удару блискавки цей могутній форпост був знищений до попелу. Сеймом було встановлено, що замок потрібно відбудувати. Проте нічого не робилося протягом наступних 10 років. І лише під тиском воєводи Станіслава Жолкевського замок відбудували. Будівельним матеріалом був дуб. З'явилися приміщення, яких не було раніше – дім для гостей і пекарня. Жолкевський передав щойно збудований замок у володіння Томашеві Замойському. Останнім власником Київського замку був польський воєвода, виходець з дрібної української шляхти, сенатор Адам Кисіль, людина з надзвичайним розумом, завдяки якому його призначили київським воєводою у 1651 році. Тоді ж під містом з'явилися війська литовського гетьмана Януша Радзивіла. З ним прибув до Києва художник Абрагам ван Вестерфельд, який, крім місцевих краєвидів, ще й зобразив Литовський замок. Незабаром під час подій Української визвольної війни замок спалили. Завдяки Адамові Киселю замкова гора отримала назву Киселівка. У 1854 році
Гору було віддано під Флорівський монастир, тому і гора стає Флорівською.